Якщо на календарі є червоні дні, тобто святкові, які можна помічати такими кружечками, то так само треба помічати і дні небезпечні для фігури. Для тебе, Поліна, протягом року які найстрашніші дні? Вообще никакие. Ты что, на Новый Рик? Фу. Нет, абсолютно. Ты знаешь, даже если я съем лишнего, я по этому поводу не переживаю, потому что я же все равно прекрасна. А с другой стороны, если у меня есть какие-то спасательные круги не в тех местах, то я начинаю двигаться много, интенсивно, быстро, потеть. Боже ты мой, где будет Полина рухаться этим выходным, дивіться в нашей рубрике «Афиш». А розпочинаємо ми драйвовий вікенд із походу на концерт гурту Killer Pills. Німецькі гриби-вбивці, так перекладається цей гурт, це дуже класна назва, покажуть всім киянам уже завтра, що таке справжній панк-рок. Молодший лейтенант, мальчик молодой. Все, кто хочет вернуться или вспомнить романтику, советую отправиться 15 марта на концерт Ирины Аллегровой. А 16-го любителям начесов советую пойти на концерт Тамары Кварцителли. Полина, без усіляких начесів, я тебе могу абсолютно відверто сказать, підмарапеться краще на іншу подію. Адже саме завтра стартує головна модна подія України – Ukrainian Fashion Week. Ха-ха-ха! І він буде тривати аж до 19 березня. Так що за цей час наспілкуватися із мега-інтелектуальними модельками в тебе буде ось стільки можливостей. Дімочка, обов'язково так і зроблю. Подмарафічусь, приоденусь і пойду глазити на італьянця, щоб ти рівнував. Наконець-то! А ти знаєш, що той італієць, мені нема сенсу його рівнувати, бо в нього там, ну, по-іншому все, в житті склалося. Ну, от я, собственно, і провірю. Провірю во вторник. Пойду, схожу на концерт Алесандро Сафіна. А, ти про цього? Ні, так у нього просто море жінок. Ти там в черзі будеш стояти. У мене два вищих образування, не забувай. Кидаючи трусики на сцену, не забудь сказати йому про це. 18 марта.